Дзвінок інспекторки. Уривок із повісті «Гармидер у школі». Джеремі Стронг. «Містере Шрапнель, вам телефонують!» – покликала директора секретарка. Директор підняв слухавку. Лице його сполотніло. «Завтра після обіду?» «Так, добре, звичайно, нема проблем. Ми будемо чекати на вас, місіс Донован». Він повільно поклав слухавку. Місіс Донован була дуже важливою шкільною інспекторкою. Завтра після обіду вона збиралася відвідати Далендонську початкову школу. Це мало б означати кінець усьому. Місіс Донован тільки гляне на міс Гармидер і зачинить усю школу. Його звільнять. І це після 10 років бездоганного директорського стажу. Міс Лілія Гармидер зазвичай працює вчителькою на підміну. Ніхто зі школярів не відмовився б від такої вчительки, бо з нею уроки перетворюються на саме задоволення, веселощі, гру, розважання. Міс Гармидер, чи не могли б ви зайти на хвильку до мого кабінету? Міс Гармидер широко усміхнулася. Звичайно, містере Шрапнель, уже йду. Наскільки я знаю, завтра після обіду клас, у якому ви на заміні, має плавання. Сподіваюся, тут мало що може піти не так. Лілія кивнула на знак згоди. Не турбуйтеся, містере Шрапнель. Завтра після обіду ми будемо зразково-показовою школою. Я справді збираюся скористатися з плавального басейну. Вона вийшла з кабінету. Перш ніж директор устиг сказати ще хоч слово. І тепер він ламав собі голову. Чи вона справді вимовила останні слова не зовсім серйозним тоном, не мов би щось замишляючи, чи це йому таки причулося? Наступного дня міс Гармитер оголосила: «Сьогодні після обіду ми будемо плавати». Обличчя дітей витягнулося. «Ми на плаванні просто ходимо туди і назад на мілкому, та й усе», – поскаржилася Джулі. «Нам не дозволять ні пірнати, ні, нічого такого. А що, міс Гармидер, ми могли б зайнятися чимось цікавішим?» Лілія Гармидер уважно подивилася на насуплені обличчя дітей, які стояли навпроти неї. Вона злегка усміхнулася. «Гаразд, я хотіла б, щоб у басейні ви об'єдналися в 4 групи і знайшли спосіб перетнути басейн від берега до берега, залишаючись сухими». «Залишаючись сухими?» – вигукнув Стюарт. «Це ж неможливо!» Вейн скочив на ноги. «Зовсім ні. Ти ж можеш побудувати човен?» «Можна побудувати міст», – запропонувала Сара. «Ми могли б перекинути канат з берега на берег і переповзти по ньому», – пояснила Керолайн. На момент закінчення ранкових уроків було знайдено 4 різні розв'язання басейнової проблеми. Група номер 1 вирішила побудувати човен, скориставшись для цього старою залізною ванною. Вони хотіли підняти вітрило, але воно не бажало діяти як слід, тому діти зробили весла зі шматків дерева. Група номер 2 притягла зі спортзалу пару гімнастичних коней. Вони планували перекинути над басейном канат і проповзти по ньому. Третя також використала гімнастичне спорядження. Вони сподівалися побудувати міст із довгих дощок. Остання група весь ранок мала купу роботи. Вони робили водоступи з великих шматків пінопласту, знайденого десь неподалік. Суть полягала в тому, щоб надягти їх на ноги і пройти по воді, як по сухому. Одразу після обіду учні схопили свої купальні костюми і потягнули все спорядження у басейн. Усі групи почали готуватися.
Біля бортика басейну були звалені мотузки, дерево, дошки, коні та металева ванна. Діти почали зв'язувати дошки докупи і відмірювати канат. Вони вже майже закінчили, коли в басейні з'явився містер Шрапнель разом із місіс Донован, шкільною інспекторкою. Вона з подивом подивилася на купу мотлуху коло басейну, а тоді повернулася до містера Шрапнеля. «Що тут відбувається?» – запитала місіс Донован. Перш ніж до директора повернувся дар мови, міс Гармидер пояснила: «Ми досліджуємо проблему, яким способом можна перетнути басейн, не намокнувши». Інспекторка підняла намальовані дітьми схеми, її оглянула спорядження. «Як захопливо!» – сказала вона, її обернулася до Джулі. «Як ти збираєшся перебратися на той бік по канату, коли він уже буде на місці?» «Я збираюся повиснути під ним», – відповіла Джулі. «Яка дотепна ідея! Я навіть сказала б, що це цікаво. А це що? Як воно діє?» «Оці міні-човноходи треба прив'язати до ніг», – сказала Ребекка. «А тоді можна буде йти, я сподіваюся». «Як багато хороших ідей», – сказала місіс Донован. Вона серйозно подивилася на дітей. «А що, якби я випробувала один із цих винаходів?» «Вони мають спокусливий вигляд. Я хотіла б випробувати човен». Ребекка і Пітер хихикнули і сказали, що, звичайно, вона може спробувати. Місіс Донован відклала свою сумочку і почала залазити у ванну. «А ви не спробуєте, містере Шрапнель?» – гукнула вона до директора. У містера Шрапнеля відпала щелепа. Міс Гармидер легенько штурхнула його ліктем, і тільки тоді він утямився. «А, так-так, звичайно! Я випробую канат!» – заявив він, на превелике задоволення Вейнової групи. Вейн дуже люб'язно запропонував директорові бути першим. Тим часом ванна вже шалено розгойдувалася в басейні. Усе проходило цілком успішно. Місіс Донован з'ясувала, що керувати ванною доволі важко. Та найважливіше було те, що ідея спрацювала. «Це просто чудово!» Гукнула вона на берег басейну, описуючи ванною невеличкі кола. Містер Шрапнель скинув піджак і повис на канаті. Той натягнувся під його вагою. Це було справжнє випробовування. Директор відштовхнувся ногами і перекинув їх над канатом, а тоді почав посуватися над водою. «Давайте, сер, давайте!» – кричали хлопчики. «Ви можете випередити її!» Містер Шрапнель зціпив зуби і почав підтягуватися зі ще більшою силою. І тут раптом один із коней не витримав навантаження. Він зісковзнув просто в басейн. Тож директор несподівано для себе виявив, що безпомічно борсається у воді. У відчаї він схопився за перше, що трапилося йому під руку. Це виявилася ванна, яка спокійно пливла по басейну. На жаль, містер Шрапнель схопився за неї з такою силою, що човен перевернувся, і шкільна інспекторка місіс Донован вивалилася за борт. «Ой!» – здивовано булькаючи закричала місіс Донован. «Ой, тут мокро!» – і обоє сховалися під водою. Половина дітей кинулася в басейн рятувати дорослих. І ось двоє дорослих сиділи над басейном. Їхній одяг намок і липнув до тіла. Шкільна інспекторка викрутила рукави і повернулася до директора. «Містере Шрапнель, я вже дуже давно не мала такого задоволення від візиту до вашої школи. Мушу сказати, мене тішить зміна, яка сталася в Далендонській школі. Щодо цього класу, то він робить честь вашій школі. Можу вас запевнити, що я збираюся написати вельми сприятливий відгук. А зараз мені треба піти і посушитися». І місіс Донован
почалапала в переодягальню. Містер Шрапнель дивився їй услід. А тоді він почав реготати. І діти почали реготати. І міс Гармидер також почала реготати. Переклад з англійської Андрія Поридка.